Вдало розпоряджатися бюджетом, тісно співпрацювати із бізнесом та створювати атмосферу щастя для школярів. Із навчальним візитом до Чемеровецької ОТГ завітали представники Смотрицької і Дунаєвецької громад. Він відбувся в рамках програми «Маршрути успіхів» від Асоціації міст України в Хмельницькій області. Ми сьогодні побачили реформу децентралізації в дії, як все працює. Ми сьогодні побачили ті зміни, які відбуваються в нашій освіті. Ми побачили, як реалізується концепція нової української школи. Чемеровецька ОТГ добровільно утворилася у 2016 році. За 3 роки їм вдалося максимально розвинути свій регіон. Попри те, що всі об'єднані села заробляють значно менше, ніж у них вкладають, їм вдалося осучаснити селищний простір, модернізувати інфраструктурні об'єкти, розвивати енергозбереження та зробити неприбуткове прибутковим. ЦНАП заробив минулого року майже 1 мільйон гривень. Це означає, що він вже став майже самоокупним. Хоча це є соціальний проєкт. І такі соціальні проєкти не можуть бути самоокупні. Тема ефективності Центру надання адміністративних послуг надзвичайно зацікавила представників Смотрицької ОТГ. Вже за кілька місяців вони очікують і на власне відкриття. Ми побачили роботу Центру надання адміністративних послуг, що дуже важливо для громади, тому що суть самої реформи децентралізації – це наблизити усі послуги до людей. Нікого не залишили байдужими і навчальні заклади громади. Місцеве НВК радше нагадує престижну міську школу, аніж сільську. За такими ж проєктами там продовжують модернізувати ще 2 заклади освіти. Сподобалось оформлення їхнього НВК ліцею. У нас Міцвецький ліцей, гімназія. Міцвецьку гімназію теж ми зробили перекриття і утеплення, і теж розфарбували різними, в стилі нуш, різними кольорами. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини, ТІВІ 7+.